Службою безпеки України викрито терористичну групу, яка діяла на Київщині під прикриттям проросійської козацької організації. Діяльність підпілля координувалася російськими спецслужбами через громадянина України Олексія Селіванова, який з 2014 року переховується на території Росії. Для залякування населення, перешкоджання проведенню у місті Києві заходів мобілізації, об'єктом теракту, який було схвалено керівництвом з Москви, обрано один із військових комісаріатів столиці. Я вже пообщався з Олексієм Івановичем. Ну що? Я забув робити карту своєї команди. Є два кабінети, які зроблено, щоб згоріли вчора в Сарачі. Зловмисники детально розробили план скоєння теракту. Один кабінет там текущий, де біла лежа, і второй кабінет там хранятся біла. Не всі там хранятся біла, ну все, що касається мобілізації. Для підриву військомату терористи власноруч виготовляли вибухові пристрої та ретельно планували їх руйнівне застосування. Смотри, я ж так розумію, само ВВ – це те, що ми отрабатували, расчети не вводять. Да, плюс нужен вариант пожара. 75 серебрянки, 20 серебрянки, 5 угля. 5 угля. Вон, смотри, 50 грамм угля на килограмм. То есть кило. Ну, кило там, извините, валит так, что там мало не покажет. То есть, грубо говоря, полкило тратил. Да. Вопрос по детонации. Желательно радиоуправляемый. З метою надання резонансності терористичну акцію планувалося провести під виглядом російської диверсійної групи. Надо ще это, шеврони російські. Диверсійна група. ГРУ. ГШ. РФ. 9 жовтня Службою безпеки України було проведено операцію по ліквідації терористичної групи, у ході якої затримано 7 її членів. Двоє з очільників угруповування у момент затримання мали при собі компоненти саморобного вибухового пристрою великої потужності, які мали намір зібрати та використати для проведення теракту. У ході проведення обшуків у затриманих було вилучено велику кількість холодної та вогнепальної зброї, ножі, пістолети, гвинтівки, елементи для виготовлення вибухових пристроїв, спеціальне військове спорядження, а також схеми та плани вчинення терактів. У ході слідчих дій затримані особи зізналися у підготовці до вчинення терористичного акту. Руководителям нашей группы было предложено поджечь и подорвать один из военкоматов города Киева для уничтожения личных дел, которые хранились в нем. После этого была произведена разведка, разведены роли, узнали, где хранятся личные дела, пути отхода и подхода и ухода, после чего несколько месяцев проводились тренировки с подрывом нескольких взрывчатых веществ, после чего руководителям нашей группы было мне поручено собрать взрывчатое вещество и доставить его к нему для выполнения поставленных целей. Зазначимо, що 3 вересня цього року СБУ було знешкоджено іншу терористичну ланку цієї організації, яка здійснила теракт у відношенні одного з волонтерських центрів столиці.